Дякую. Рифат ага, вот сегодня мы видели, что очень много людей к нам и наших с вами соотечественников звонили из оккупированного Крыма. И я все-таки хотела бы, чтобы вы резюмировали, как председатель Меджлиса, нашу здесь беседу. Да? Как вы думаете, вот этот мир, о котором идет сейчас речь, чем это все закончится? Пан тільки сказав одну фразу: мир, дивлячись якою ціною. Якщо ціна цього миру – це знищення української держави, нам не потрібен такий мир. Це перше. Друге. Президент Зеленський, на мій погляд, на мою думку, він зараз має всі можливості і умови задля того, щоб уточнити позицію української держави на всіх рівнях переговорів, незважаючи на те, що було підписано в 15-14 роках. Він має зараз таку можливість, і я хотів би, щоб він використовував цю таку можливість. І третє. Всі, хто вимагають від президента Зеленського жорсткості, чіткості в питаннях територіальної цілісності і суверенітету української держави, вони мають в першу чергу запитати себе, яку ціну вони можуть самі заплатити за Україну. От і все.